Перше, напевно, питання таке для розгону. Знаєш, що до того, як ви почали займатися власне культурою, ви були підприємцем, бізнесменом в сфері будівель. Розкажіть нашим глядачам, як так трапилося, що власне від будівельної сфери ви яким чином перемандрували до культури? Якось я на днях зустрів свого колегу по тому будівельному бізнесі, людина, яка працювала на роботі, то і ми так обійнялися, і я такий: о, ти живий, ну, так шуткую. А він: о, як ви, я бачу вас там по телевізору, що ви робите? Я говорю: ну, що я роблю, бачиш, у кризові часи, кажу, поезія – це дуже вигідний товар. Ну, і кажу, що так виявилось, що, мабуть, я у своєму минулому житті будівельному, я не тим займався. А він каже: а я тут недавно, каже, побачив людину, яка була директором дуже серйозного великого супермаркету, і я його побачив перукарем, що людина займалась, ну, була директором серйозного бізнесу, так? А тут він перукар, і він теж каже: та я не тим займався, я тут кайфую. Тому, не знаю, я, ну, тут кайфую, і щось мені не дуже хочеться повертатися у то будівництво. Хоча, можливо, мені потрібно було бути там, щоб зрозуміти, де більш цікаво. Я коли працював в будівельному бізнесі, це були системи внутрішньої інженерії у будівництві і промисловості. Це була своя проєктна група, потім свої виконроби, монтажники, робота на висоті з електроінструментом. Це дуже небезпечно, це дуже відповідально. І я заробляв гроші, але я так, ну, тяжко працював, і дуже відповідальна робота. Я приходив кожного вечора додому і казав: боженька, ну так, я заробляю, так, маю статки, але ж я так пашу на це, так важко працюю, боженька, дай мені якусь шару. Ну, шара мається на увазі, це те, що ти маєш, само прийшло само по собі, що ти не вкладав ніякого ресурсу в то. Повезло такого. Ну, тобто нічого не вкладаючи, раз і маєш. І я так молився: боженьки, і десь в 33 роки, ні, я нічого зараз не хочу натякнути. В 33 роки я зрозумів, що насправді ота шара, що я у боженьки просив, вона все моє життя була поруч. І ось та шара, от той ресурс, в який я не вкладався, а він є, це був мій стрійко. Ну, дядько. Дядько, так. Да, бо вуйко це... Ні-ні, вуйко це брат матері, а стрійко це брат тата. Так. Тобто в мене все життя поруч біля мене був стрійко. Це брат тата Ігор Померанцев, він дисидент, він відомий поет-авангардист російськомовний, він журналіст Радіо Свобода 35 років. І так, я знав, що в мене є десь там стрійко, десь раз на рік ми зізвонювались, коли він телефонував татові там, з днем народження, з Новим роком. Але він був в такій іншій сфері, що я, ну, думав, що ніколи в житті я, ну, туди не сягну. Ось 33 роки я зрозумів, що, ну, ось, ця, ось цей подарунок від головного режисера був завжди поруч. Я приїхав до стрійка і сказав, що: Ігор, ну, маю гроші, маю роботу, маю статки, але хочеться трохи чогось більшого. Давай щось вдвох придумаємо, щоб це могло бути. І були різні ідеї на нашому брейнштормінгі, але вирішили, що це буде саме фестиваль. Тому, коли мені пропонують десь прочитати лекцію або виступити з діалогом, як зробити фестиваль успішним, то я відшучую, що, напевно, моя лекція має починатися з таких слів. Якщо в вашому місті не народився Пауль Целан та інші
класики німецькомовної літератури. І якщо ви не маєте стрійка Ігора Померанцева, то ті можуть встати і вийти, бо це лекція не для вас. Ось так, звичайно, це був стрійко, який познайомив. Він дуже багато років вже товаришував з Юрієм Андруховичем, з Оксаною Забушко, з Сергієм Жаданом. І вони не один раз зупинялися у нього в Празі, де він працює. Тому шлях був дуже короткий, але тут я себе так можу заспокоїти, де мій внесок. Справа в тому, що наша корпорація – це така парламентська президентська республіка. Бо у нас є свій парламент, ми його називаємо Олімп. Це наша ініціативна група, до якої входить Ігор Померанцев, Юрій Андрухович, Сергій Жадан. Два всесвітньо відомих перекладача з німецької – це Петро Рихла та Марк Білорусець, почесний консул Австрії в Чернівцях Сергій Осадчук та громадський діяч, дуже відома авторитетна людина в єврейському світі – Йосиф Зісельс. Це наша, ну і я також. Тобто є у нас кабінет міністрів, так? Це так серйозно. Так, так, так. І є прем'єр-міністр, це Женя Лопата. Це міністри з фестивалю, міністр з книговидавничої справи, міністр з зв'язків з громадськістю та ЗМІ, міністр літературного центру Пауля Целана, міністр стипендії резиденції, міністр мережі. В рамках цього проєкту я тут знаходжусь. Мережа – це об'єднання літературних менеджерів, які роблять літературні події у 30 містах. Ось, і є президент, це я. І президент відповідає за конституційний порядок, щоб то, що вигадувала Верховна Рада, парламент, так, це можна було виконати, так. І президент відповідає за стратегію розвитку та, мовно кажучи, за генерального партнера, тобто за велике фінансування. У нас нема такого поняття, як волонтерство, тому що воно дуже гарно, ідейно, але недовго. Тому ми всім платимо гроші. Так що я хотів сказати, що де ж я себе тішу, що так, стрійко, так, це він. Але ось той наш парламент, він кайфує від того, що вони такі чарівники, вони чарівники. Ну, і кажуть, так, ми хочемо, щоб цього року на фестиваль приїхали то-то і то, ми хочемо такий перформанс. А Андрухович каже, а я ще хочу приїхати з Карбідо. Ну і то ось та чарівна палочка, так, умовно кажучи, це і є президент, і прем'єр-міністр зі своїми міністрами. Тобто це такий тандем, так, коли мудрі люди з Олімпу, так, кажуть, що робити. І це робиться, тому що можна багато чого казати, так, вигадувати, так, а хто це робити має. Ось ми робимо, і це такі, кайфуємо всі, бо це наше гасло. А ще мені теж цікаво, насправді, я так розумію, більше заходів, багато принаймні заходів відбувається саме в Чернівцях. Ну, якщо ми кажемо про міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіць», то це йдеться про заходи, які відбуваються в Чернівцях, переважно в центрі міста, тому що сам фестиваль побудований драматургічно як триденна культурологічна прогулянка містом з зупинками у місцях, які репрезентують місто, для поетичних читань та перформансів. Я до чого про Чернівці спитався, у нас, наприклад, є теж декілька заходів у Луцьку, наприклад, там джазові фестивалі, та які така культурна фішка Луцька, багато лучан, які знають, про ці заходи ходять. Але організатори нарікають, що дуже часто народ вже менше і менше ходить, людей небагато, люди по-різному реагують, що лучан дуже важко
зацікавити і розвивати в цьому плані. Як в Чернівцях, чи реагують адекватно на всі ці заходи, що ви робите? Ну, ми не жаліємось. Ну, по-перше, ми поетичний фестиваль, і поезія – це такий сектор, ну, не масовий, все ж таки музику люблять більше людей. А поетичний захід, якщо 15 людей прийшло, то він вважається успішним. Тому наші амбіції трошки менше. Але, наприклад, на останньому фестивалі минулого року остання подія була парад поетів. Ми робили це в нашому драматичному театрі, і на поезію прийшло близько 700 людей. Але це вже, напевно, не тільки чернівців. Ну, це має, так, це мається на увазі і чернівчан, і українських туристів, і є групи, які приїжджають спеціально німецькомовні, з німецькомовних країн. Але ми працюємо на залучення. Наприклад, у нас на фестивалі це більш українсько-німецькомовний фестиваль, оскільки Черновіць – це є такий східний форпост німецької культури Європи. Ось, то ми, звичайно, іноземних авторів перекладаємо українською, але ми українських поетів перекладаємо на німецьку. Тому зі сцени завжди звучать дві мови. І перекладаємо на німецьку для того, щоб це було цікаво для інтелектуалів, для туристів, для журналістів, які приїхали з-за кордону послухати сучасну українську поезію. А то що б вони слухали? Українську мову вони не розуміють. А якщо ми даємо з перекладом, то це виходить, Сергій Жадан читає свої вірші, а потім виходить перекладач, який є носієм німецької мови, і читає художній переклад поезії українського автора. І це спеціально для німецькомовної публіки, яка приїжджає. Я ще хочу повернутися до першого вашого питання, як було створено, як ми вигадали. Коли ми з Стрійком проговорювали, ну, ці важливі речі, то я відразу собі сказав так, що це, ну, ми будемо себе позиціонувати як піар-відділ великого підприємства під назвою «Місто Чернівці». Тобто кожне місто – то є велике підприємство зі своїми виробничими якимись територіями, так, зі своїми соціальним навантаженням. Так? Тобто, і якщо такі міста, як там, Чернівці, Львів, Луцьк, Ужгород, Одеса, Київ – це ж, в першу чергу, туристичні мекки, і це треба активно продавати місто як туристичну атракцію. І кожне підприємство велике має піар-відділи, які займаються підготовкою соціума, тобто позитивного налаштування соціуму для подальшої реклами та потім подальшого продажу товару або послуги. Чернівцям повезло, що є ваша організація, але є дуже багато... Кому не повезло. Кому не повезло. Ну, Львів, можливо, не беремо, бо там все-таки потужний культурний центр. Там Рівне, Луцьк та Тернопіль. Все-таки є там ініціативні групи людей, але, ну, все одно настільки не розвивається культура, і ця брендованість, про яку ви говорите, ну, теж десь вона... Така, в тупіку. Ну, ми... Як робити все міста? Ну, звідки їм почати? Я не можу відповідати за всіх, я можу відповісти тільки за себе. І я скажу, що напрацювавши цю технологію піара міста Чернівці на базі нашого фестивалю, у нас є така амбітна ідея перенести цю технологію на деякі інші міста. І першим таким пілотним проєктом перенесення технології буде Одеса. І коли я приїхав в Луцьк з Катериною Бабкіною на презентацію, і ми зустрілися тут з нашими друзями та літературними культурними менеджерами, то десь на брейнштормінгу у нас з'явилась така ідея, а чому б нам не спробувати цю технологію у Луцьку.
Тому не виключено, що після Meridian Чернівці і Meridian Одеса з'явиться і Meridian Луцьк. Не виключено. Тому що ваше місто має дуже серйозний культурно-туристичний потенціал. Ну, принаймні, з того боку, як я бачу. Але його треба системно розвивати. Тому що, ні, є різні боки, я там не є спеціалістом, але як я бачу, ну, умовний, тому що не можу на сьогоднішній день сказати, що він відбудеться, але є така ідея зробити такий Meridian Луцьк, який буде за технологією Meridiana мати три базові ключові речі. Перше, драматургія умовного фестивалю Meridian Луцьк. Це триденна культурологічна прогулянка містом з зупинками у місцях, які репрезентують місто. Це перше. Друге, сюди приїдуть на цей умовний, поки що фантастичний, що ми маємо тільки фантазії, на цей умовний фестиваль Meridian Луцьк одночасно приїдуть автори Meridiana: Юрій Андрухович, Сергій Жадан, Катерина Бабкіна, Андрій Любка, Ірина Карпа, Ігор Помиранцев, Дмитро Лазуткін. І третє, чотири ключових моменти. Перший – це драматургія, другий – це участь топових українських авторів, третє – країни-учасниці. Це три країни Прибалтики, тому що, ну, для мене Луцьк – це територія, ну, польсько-литовського князівства. І країни-учасники. Три країни Прибалтики – Польща, Чехія. Тут є Чехія, особливо на півдні Волині дуже багато. Так, три країни Прибалтики – Польща, Чехія, Білорусь, Україна. Ось сім базових країн-учасниць. Це третій ключовий момент. Ну, тобто це, тому що кожна будівля і фестиваль, то є теж багатоповерхівка, так? Вона повинна мати дуже серйозний фундамент. Оце буде нашим фундаментом, що це не з пальця висосано, оці країни-учасники. Ну і четверте, це окрім того, що поезія учасників іноземних буде перекладено українською, ми перекладемо на цьому нашому десь там майбутньому фестивалі всю українську поезію ми перекладемо польською мовою. Таким чином ми запросимо сюди активно приїжджати поляків. І я думаю, що якщо воно спрацювало в Чернівцях, так, то за принципом Макдональдса або, сподіваюся, тоді нам повернуть. Так, або іншого, так, світового бренду, воно має спрацювати і в Луцьку. Ось так, ну, все просто. На час добігає до закінчення, власне, хочеться тільки побажати, щоб у вас ці глобальні плани, вони глобально справджувалися, та і ми через якийсь швидкий час, чи не швидкий, але побачилися в Луцьку вже з тої ініціативи. Так, але я ще хочу, ну, ще раз сказати, що, ну, це поки що була фантазія, так? Ідея. Але все ж таки, ви знаєте, ну, іноді зерна попадають десь на каміння, десь попадає в пісок, а іноді вони так, в гарний ґрунт. Я думаю, що Луцьк – це дуже благородна почва. Дякую.